Росіяни обстріляли дві українські гідроелектростанції цієї ночі. Про це розповіли в «Укргідроенерго». В компанії повідомили про влучання в інфраструктуру поруч зі станціями, які призвели до критичних пошкоджень обладнання. Зараз над ліквідацією наслідків працюють гідроенергетики. Про які саме станції йдеться, не повідомляють. Утім, відомо, що у Запоріжжі через нічну атаку росіян тимчасово перекрили рух транспорту через Дніпро ГЕС. Чергова складна ніч для міста Запоріжжя та його мешканців. З третього ранку ворог ракетами цілив по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Проте зруйнованими є десятки вікон в багатоповерхових будинках, десятки автівок. Наразі перекрита рух через нашу Дніпро-ГЕС з лівого берега на правий та навпаки. Я дякую всім комунальникам, які надшвидко лагодять вікна, захищають будинки та поновлюють рух через Дніпро-ГЕС. Сподіваюся, що за декілька годин ми зможемо його відновити для легкового транспорту. Витримаємо і це, все відбудуємо. Але треба якомога більше допомагати нашим військовим, щоб остаточно перемогти ворога. Зазначу, вранці стало відомо, що окупанти атакували й дві українські теплоелектростанції. ДТЕК повідомляє, що обладнання серйозно пошкоджено. Це вже шоста масована атака на енергооб'єкти за 2,5 місяці. Загалом ворог обстріляв енергетичні об'єкти в 5 регіонах України. Випустили 53 ракети різних типів та 47 ударних БПЛА. Сили оборони знищили 35 ракет та 46 шахетів. Нагадаю, у ніч на 6 червня 2023 року російська армія підірвала греблю Каховської ГЕС. А під час масованої ракетної атаки 22 березня цього року росіяни вдарили по Дніпро ГЕС. Загалом по ній влучили 8 ракет. І що, Бать, смотри. Ракета. Еп. Ебать, осколки сейчас будут и баш. Тряпся на. Куда? Это может быть. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.